Маса атома відносна атомна маса. Важливою характеристикою атома є його маса. Майже вся вона зосереджена в ядрі. Електрони мають настільки малу масу, що нею зазвичай нехтують. Зважувати атоми на терезах неможливо, оскільки вони є дуже дрібними частинками. Їхні маси було визначено за допомогою розрахунків. Маса атома урану найважчого серед усіх атомів, які трапляються на землі, становить приблизно 0,0000004 грама. Записувати і читати це число непросто, можна помилитися, пропустивши нуль або додавши зайвий. Існує інший спосіб його запису у вигляді добутку. Оперувати такими числами незручно, тому замість звичайних абсолютних мас атомів використовують відносні маси, відносна атомна маса. Щоб скласти уявлення про масу будь-якого атома, її порівнюють із масою іншого атома. Раніше для порівняння брали найлегший атом атом гідрогену. Тепер маси атомів зіставляють із одної 12 маси атома карбону. Він майже в 12 разів важчий за атом гідрогену. Цю маленьку масу названо атомною одиницею. Маса атому гідрогену збігається з атомною одиницею маси, а маса атома урану більша за неї в 238 разів. Число, яке отримують ділення маси атома елемента на 1,12 маси атома карбону, називають відносною атомною масою елемента. Відносна атомна маса показує, у скільки разів маса атома більша за 1,12 маси атома карбону. Відносна атомна маса не має розмірності. Першу таблицю відносних атомних мас склав на початку 19 століття англійський учений Дальтан. На підставі викладеного матеріалу можна дійти таких висновків. Відносні атомні маси пропорційні масам атомів. Співвідношення мас атомів такі самі, що й відносних атомних мас. Значення відносних атомних мас хімічних елементів записані в клітинках короткого варіанта періодичної системи. Їх визначено з дуже високою точністю. Відповідні числа здебільшого п'яти або шести значні для проведення хімічних розрахунків значення відносних атомних мас округлюватимемо до цілих чисел. Значення відносної атомної маси, хлору прийнято округлювати до десятих. Зверніть увагу майже всі хімічні елементи розміщені в періодичній системі за зростанням атомних мас. Джон Дальдан видатний англійський фізик і хімік, член Лондонського королівського товариства Англійської академії наук. Першим висловив гіпотезу про різні маси і розміри атомів. Визначив відносні атомні маси багатьох елементів і склав таблицю їх значень у 1803 році. Запропонував символи елементів і позначення речовин. Дослідив склад і властивості повітря, відкрив закони тисків газів у їх сумішах, теплового розширення газів, розчинності газів у рідинах. Висновки Атоми мають надзвичайно малу масу. Для порівняння їхніх мас та різних обчислень використовують відносні маси атомів. Відносна атомна маса є відношення маси атома до 12 маси атома карбону. Значення відносних атомних мас хімічних елементів містяться в періодичній системі.